Пане Михайле, дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Власне, нещодавно у своєму дописі у Фейсбук міністр освіти Оксен Лісовий фактично змінив правила вступу на денну форму, на контракт в аспірантуру. Змінив правила вступу на аспірантуру. Давайте так. Так. Справа в тому, що були змінені правила прийому, правила вступу, а на аспірантуру, це правда. Це означає, що в нас цього року не буде відбуватися вступу на денну форму за контрактом, але цього року в нас буде збільшено, суттєво збільшено, в два рази збільшено кількість місць на денну форму за бюджет. А крім того, в цьому наказі є так само дуже багато різних елементів, які відносяться до боротьби з махінаціями, які відбувалися з аспірантурою, а саме через механізм переведення, поновлення і так далі. Я можу про це більше розказати, але це насправді комплексний підхід до того, щоб зберегти цілісність аспірантури. І насправді зберегти її легітимність, щоб це не стало профанацією, тому що це надзвичайно важливий рівень вищої освіти, від якого залежить насправді майбутнє вищої школи в Україні. Тому що особи, які будуть зараз вчитися в аспірантурі, стануть майбутніми викладачами, майбутніми дослідниками, майбутніми науковцями. І від тих людей залежить, як буде далі розвиватися вища освіта. Тому дуже важливо втримати певну, якщо хочете, легітимність і якість. Дуже просто третього рівня вищої освіти, який завершується доктором філософії. Чимало українців задають питання, власне, чому правила гри змінюються вже під час самої гри? Чому подібна заява не була зроблена перед початком вступної кампанії? Ну, по-перше, вступна кампанія не почалась, якщо говорити про дати. Якщо точно сказати, вступна кампанія розпочинається тоді, коли абітурієнт має право занести свої документи у заклад вищої освіти. Тоді розпочинається вступна кампанія. До того ми говоримо про вступні іспити, ми говоримо про різного роду там речі, які допускають до вступу. Рішення було прийняте насправді дуже швидко. Відповідні зустрічі і відповідні наради були проведені в п'ятницю на найвищому рівні в державі. В понеділок вже появився наказ. Ми намагалися його рішення це прийняти якнайшвидше, щоб не впливати на тих людей, які вже записалися, вже зареєструвалися на єдиний вступний іспит. А нагадаю, що на єдиний вступний іспит цього року у нас записалася абсолютно рекордна кількість людей, 246 тисяч. Це іспит, який складається як на вступ в магістратуру, так і на вступ в аспірантуру. А із тих 246 тисяч осіб, 91 тисяча – це чоловіки, у яких вже є магістерський ступінь. Отже, це мова йде про те, що вони вступають, чоловіки 25+, перепрошую, які нібито вступають в аспірантуру. А нас довоєнні цифри по вступу в аспірантуру були 7 тисяч в рік. Я думаю, що всі розуміють, що це в даному випадку є величезна загроза. Тому що аспірантура в такому випадку не використовується за призначенням. А Міністерство освіти має забезпечити, ну, це наша функція, ми забезпечуємо доступ до освіти, до якісної освіти. І коли такі речі відбуваються, коли аспірантура використовується не за призначенням, очевидно, треба діяти швидко. Але ці зміни щодо вступу в аспірантуру змінюються не лише для чоловіків призовного віку, вони однакові для всіх. Абсолютно. Не можна якісь робити там дискримінацію на підставі гендера чи на підставі віку і так далі. Ми зацікавлені в тому, щоб особи, які є найбільш кваліфіковані, поступали на ці додаткові місця, які зараз виділені для аспірантури. Я маю на увазі, що не лише чоловіки призовного віку втрачають можливість вступити на аспірантуру за контракт. Та ніхто не втрачає можливості. Ніхто не втрачає жодної можливості. Вступали за контрактом ті, які не вступали за бюджет. Зараз бюджет збільшений в два рази. Отже, ніхто жодного нічого не втрачає. Це міф про те, що хтось щось втрачає. Було 3200 місць на бюджет, стало 7000 місць на бюджет.
Та? Якщо я візьму кількість осіб, які традиційно вступали в аспірантуру, це 7 тисяч все разом. Відповідно, абсолютно ніхто нічого не втрачає. А ті, які здатні пройти ті вступні випробування, які є до певної міри бар'єром для вступу в заклад, а тоді ще вступні випробування, які складає заклад, я хочу звернути увагу, що завжди в аспірантуру заклад відбирав свого вступника. Отже, аспірантуру далі заклад буде відбирати свого вступника, просто місць буде 7 тисяч, і ще крім того, для того, щоб попасти на цей вступ, треба буде здати на належному рівні єдиний вступний іспит. Такі самі правила діють і для, наприклад, діючих військовослужбовців? Правила є одні для... Дивіться, статус людини, якщо вона хоче вчитися, чи вона військовослужбовець, чи вона чоловік, чи вона жінка, чи вона 21, чи має 40 років, це абсолютно не цікавить нас. Нас цікавить особа, яка буде талановита, яка може вступити в аспірантуру, написати дисертацію, отримати ту кваліфікацію, яка є найвища в системі освіти. А це означає знати мови, це означає писати статті, це означає викладати. Це комплекс речей, які є передбачені в підготовці освітньо-наукової програми третього рівня освіти, скорочено аспірантура. А ми абсолютно не дискримінуємо стосовно того, хто має там бути за будь-якими ознаками. А питання є в тому, що цього року є можливість зменшити кількість тих, які заходять на контракт, а збільшити місця для тих, які заходять за державним замовленням. Хочу звернути увагу, що насправді у більшості країн Європи взагалі концепту контрактної аспірантури немає. Тому що аспірантура – це є підготовка вже найвищого рівня. Держава є зацікавлена в тому, щоб підготувати кращі кадри для майбутнього своєї вищої освіти. Відповідно, в багатьох країнах, скандинавських, наприклад, аспірант є працівником. Він отримує зарплату за те, що він проводить певні дослідження і працює на дисертацію. В інших країнах це стипендія, радше, ніж зарплата. Але дуже рідко буває таке, що особа платить за те, щоб бути аспірантом. Тому що насправді аспірантура, якщо вона якісна, потребує повноцінного занурення. Тут є маса роботи, яку треба робити дослідницьку, там ще є викладацькі практики, там треба вчити мову, там треба писати дисертацію. Це суміщати з робочим графіком, ну, м'яко кажучи, дуже важко. Розумію. Ще одне питання, яке часто ставлять українці. Чи не суперечить ця норма закону під номером 10449, який прямо передбачає відстрочку для аспірантів? Так, відстрочка є для всіх аспірантів, абсолютно правильно. Причому тут яка є суперечність? Тобто для тих аспірантів, які вже навчаються, для аспірантів відстрочка... денної форми є відстрочка. Все. Тобто просто цього року вступу не буде на контрактну форму, тому що є не контрактну форму, за контрактом. Денна форма може бути в першу чергу за бюджетні кошти. Якщо немає достатньо місць бюджетних, тому що є обмеження бюджетні, тоді в минулому добиралися особи, які хотіли на контракт. Цього року збільшено бюджетні кошти на денну форму. Всі, хто вступає на денну форму, мають відстрочку від мобілізації. То вона зберігається? Ну, це ну, не питання зберігається, це норма закону. А просто питання в тому, що зараз ми будемо мати 7 тисяч осіб, яких ми будемо відбирати дуже уважно на те, які вони будуть якими вони будуть дисертаціями працювати. Ми зараз збільшуємо державне замовлення саме на технічні спеціальності, саме на ті речі, які будуть потрібні нам для відбудови, а для продовження роботи воєнно-промислового комплексу, де реально наукоємна є робота, і це дуже потрібно. А стосовно людей, які хотіли платити за аспірантуру, ну, такої можливості цього року не буде. Ще один момент, який цікавить українців, це, власне, в майбутньому військова підготовка для студентів у вишах. Чи є вже певний план, наприклад, з якого курсу буде ця підготовка, що вона включатиме, чи є вже ця програма? Дивіться, є певні експериментальні
наробки, які зараз обговорюються, ще нічого не затверджено. Єдине, що я можу сказати таким чином, що в більшості наших студентів вступають на бакалаврат в 17 років. Отже, базова загальновійськова підготовка не передбачена для неповнолітніх. Відповідно, першокурсники не будуть проходити без ЗВП. Імовірно, це розпочинається з другого курсу. Так само треба розуміти, що та експериментальна концепція без ЗВП, яка зараз є, обговорюється, а вона передбачає частину аудиторну і частину полігонну. Відповідно, найбільш імовірно ми будемо бачити перші аудиторні частини без ЗВП, які будуть впроваджуватися з січня 25-го року, отже, ще не в 24-му, а з січня 25-го, для того, щоб вивести хлопців і бажаючих дівчат на полігонну частину, яка має відбутися на весну 25-го року. Наразі, я думаю, що це все, що я хочу казати про це, тому що це речі, які зараз узгоджуються між Міністерством освіти і Міністерством оборони. Насправді, треба розуміти, що основним власником цього процесу є, насправді, більше Міністерство оборони. Але так, базова і загальновійськова підготовка, крім того, передбачається зміна концепції взагалі військових кафедр. Взагалі, військова підготовка в Україні у сфері вищої освіти буде змінюватися, але про це трошечки більше ми будемо вже говорити, вже коли наближимося до остаточних рішень і постанов наприкінці 24-го року. Можливе впровадження цієї системи вже з 25-го року? Ну, так передбачено в законі. Зрозуміла вас. З ваших слів я зрозуміла, що ця військова підготовка, вона буде, звичайно, обов'язковою для хлопців і за бажанням для дівчат. Чи вона буде однакова і для хлопців, і для дівчат? Дозвольте, я ще раз скажу. Зараз є зарано говорити про сутність того, що буде без ВВП. Над цим зараз працюємо. І це можна буде коментувати вже після завершення вступної кампанії. Які ще нововведення, можливо, готує Міністерство освіти цього року? Зараз у нас відбувається, вже розпочалася, достатньо така масштабна трансформація вищої освіти. Вона передбачає інший підхід до того, як ми організовуємо взагалі підготовку, мається на увазі проходження, траєкторію самого студента. Ви, наприклад, звикли до того, що у вас були одногрупники. Та? От ви проходили групою все, фактично, більшості вашого навчання на бакалавраті. А ми від цього поступово будемо відходити. Якщо ви подивитеся на те, як організоване навчання в вищій освіті на Заході, одногрупника як такого немає. Тому що кожен студент має свій індивідуальний навчальний план. А це означає, що в мене є великий вибір предметів. Та? Вибірковість предметів стає базовим принципом для проходження вищої освіти. Вже є прийнятий закон відповідний, називається про індивідуальні освітні траєкторії. Він же прийнятий і підписаний президентом. І зараз буде йти певна еволюційна імплементація цього закону, яка буде змінювати взагалі траєкторію того, як ми проходимо. Це означає, що студентам появиться можливість міждисциплінарних програм. Це означає, що студенти дехто, не всі, але можливо, що деякі заклади будуть пропонувати не вступ зразу на спеціальність у 17 років, а вступ швидше на галузь і пізніше після року-півтора вибір спеціальності в межах галузі. Отже, наприклад, замість того, щоб вступати, наприклад, там на історію, чи на політологію, чи на, не знаю, міжнародні відносини, буде програма гуманітаристики або соціально-гуманітарних наук, яка передбачатиме пізніше після року-півтора вибір якоїсь конкретної спеціальності. Це та система, яка існує в Північній Америці, в багатьох країнах Європи, обирання так званого major після того, як ти вже раз розпочинаєш. Це не обов'язково в кожній галузі, це не обов'язково за кожною спеціальністю, це буде і точно не буде за так званими регульованими спеціальностями, але в багатьох випадках це додає нові опції для закладів вищої освіти. Це на кшталт вільного слухача, так? Ні, це зовсім не на кшталт вільного слухача. А вільний слухач – це абсолютно інша концепція. Це індивідуальні освітні траєкторії, які передбачені для студента, який має кожен студент з часом буде мати свій індивідуальний навчальний
план. І він буде мати певну частину обов'язкових курсів, які він буде обирати. Можливо, це буде список обов'язкових, з яких треба буде обрати декілька. А тоді буде багато більше вільного вибору і можливостей об'єднувати різні спеціальності в міждисциплінарні програми. Друге, ми змінюємо роль викладача. Викладач у нас традиційно це була людина, яка формально мала займатися науковою діяльністю, але насправді облік його часу робочого відбувався за педагогічною діяльністю. Мається на увазі кількості годин в аудиторії і кількості годин, які передбачено для навчального процесу. Зараз цей баланс буде змінений. По-перше, закон вже прийнятий, ще не підписаний президентом, але він передбачає зменшення навчального навантаження і певний облік наукового навантаження. Відповідно, це означатиме, що ми матимемо спосіб якраз і вимагати, в тому числі, від науково-педагогічних працівників певної наукової роботи. Для тих, хто не хоче займатися науковою роботою, щоб ми не плодили псевдонауки, буде можливість перевестися в так званий педагогічний працівник. Відповідно, особа, яка практик, яка не займається наукою, заходить в аудиторію, і це те, що нам потрібно для багатьох наших студентів. А ми багато говоримо третя річ про зміну нашої системи фінансування вищої освіти. Тут мова йде про впровадження інституту співфінансування через гранти, збільшення кількості людей, які отримають державну підтримку своїх намірів отримати вищу освіту, але, можливо, не повну підтримку, не 100%, а часткову підтримку. Ну і останнє, для того, щоб це все запрацювало, нам потрібно укрупнені заклади. Нам потрібно виходити на той рівень, який існує в Європі, де середня цифра студентів у закладі – це приблизно 10 тисяч. Відповідно, ті заклади, які менші, будуть або об'єднуватися, або приєднуватися до більших закладів для того, щоб модернізувати нашу мережу. Це вже відбулося в 7 випадках, 7 закладах впродовж останніх 8 місяців. Зараз працюємо над наступними такими приєднаннями, розмовляємо з колективами, з ректорами, для того, щоб це відбулося за взаємною згодою. І я думаю, що ми очікуємо наступну хвилю таких приєднань вже з вересня місяця. Можна сказати, що ці новації – це частина нашої євроінтеграції. Абсолютно. Абсолютно. Це частина нашої євроінтеграції, тому що індивідуальні траєкторії – це євроінтеграційна практика. Коли ми говоримо про зміну ролі викладача, ми маємо розуміти, що в нас викладач зараз 600 годин проводить в аудиторії в рік, а в Польщі 340, та? А в Чехії так само набагато менше. Отже, мова йде про те, що ми наближаємося до тих євростандартів, якщо ми говоримо про роль викладача. І так само вимог до викладача стосовно наукової роботи. Це так само частина цього. Ну і мережа наша. Ми входимо в ситуацію, коли ми будемо конкурувати з закладами освіти в Європі, а війна вічно не буде тривати, відповідно, кордони будуть відкриті, і ми маємо розуміти, що наші заклади мають бути конкурентно спроможні. Це означає масштаб, це означає якість, це означає інвестиції в модернізацію цих закладів, для того, щоб наші університети попали в рейтинги, для того, щоб наші університети були привабливими не тільки для наших студентів, а так само і для європейських, які будуть приїздити сюди. Будемо сподіватися, що ці інновації будуть саме приємною несподіванкою для наших і студентів, і викладачів. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Дякую вам.